stealing my heart. Clouding wolfie make me howl at the moon. And you're a fine fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ще раз, із самого початку. Ми просто супер. Лише три кращі команди поїдуть у престижний табір уперлідерок на Gloom Beach на весняні канікули. А там відбудеться чемпіонат монстрів. Ніхто не... Френкі, ну ось ти знов переборщила з ногами. Розумієш, я стрибнула, а мене не спіймали, а мали би піймати, а потім я б стрибнула, стоп! Якщо... Якщо хочеш пройти відбір до уперлідерок, зараз же йди і збери себе докупи. Гуліє, дай мені щось випити, гаразд? А решта до роботи. Дай мені оцю, а ти спробуй цю. Від неї лице блакитне. Воно і є блакитне. Гей, Френкі, як підтримка жаху? Чудово. Ти впевнена? Так, я певна, що Клео невимоглива. І незрозуміла. Непихата. Ненахабна. Дратується. Гаразд, але це тому, що вона прагне найкращого результату. Вона така цілеспрямована. Знаєш діло? Я Дракулора. У тебе плече палає. Ти прикидаєшся, начебто пічхати на мене. Але знай, ти підеш зі мною на дискотеку привидів. А, ти чого щипаєшся? Ти, напевно, спиш, якщо думаєш, що я піду з тобою. Ходімо звідси, поки на горіхи не отримав. Хід такий набридливий. Здається, я йому подобаюсь. Фу, хто-небудь щепніть мене. Це було страшно. Ах, ти жартуєш? Ми все зробили чудово. Чудового ще не досить. Ви маєте бути бездоганними на Gloom Beach. Ти права, як завжди. Подивись нову зв'язку, що ми нещодавно вивчили. Маєш П, маєш І, маєш А, Л, І, И. Ми пішли. Що це взагалі було? Недолугий жарт? О, це не жарт. Твоє панування над нами скінчилось. Ми візьмемо зіркову участь у шкільному мюзиклі «Вестсайд». Оце справа для крутих кішечок. Удачі на чемпіонаті! А ти чого залишилась? Я новачок. Мене ніхто не сприймає серйозно, окрім тебе. А я серйозно сприймаю підтримку жахів. І нікуди я не піду. Ах, чому ти так довго? Якщо я тут одна залишилась, то, гадаю, я пройшла відбір до уперлідерок, так? Гаразд, тебе прийнято у команду. Ура! Ю-ху! Я забираю це. Ходімо, Гуліє, підготуй оголошення про конкурс нових кандидатів у групу. Відбір завтра вранці.